Тимур Савченко – художник, який опанував мистецтво малювання самотужки. Нещодавно відбулася перша виставка його картин. Я хочу сказати, що ця виставка проводиться вперше. Це виставка назви виставки «Ривок». Тобто це такий прижок вперед. Тобто він малює вже з 2010-го десь року почав там якісь краєвиди теж, такі пейзажі. Але потім його бачення трошки змінилося, і він почав уже абстракцію більше малювати, кубізм. Тобто в нього завжди оця творчість, вона перереформовується. Більшість робіт на сьогоднішній виставці виконані у стилі поп-арту та кубізму. Ну, останнім часом я почав активно працювати з темою поп-арту. Стиль, який поєднує щось сучасне, якусь сучасну ізюминку, якийсь сучасний сюжет, як на мою думку. Пан Тимур вже змалечку знав, що він людина творча, адже ці гени передавалися в його сім'ї із покоління в покоління. Батько мій гарно пише, малює, син так само. Я думаю, чому б ні? Тобто, скільки ще того життя треба, хочеться тобі малювати. Взяв, вийшов, те намалював чи те намалював. Намалював щось в стилі кубізму, намалював щось в стилі поп-арту, щось в стилі абстракції. Тобто, головне, щоб були яскраві фарби. Тобто, яскраві кольори, вони завжди людину налаштовують на позитив. Представлені на виставці і картини наймолодшого художника у цій родині. Мене мій тато надихає на різні картини. У мене є 4 картини. Перша картина – «Святий-святий Миколай», друга – «Майнкрафт», третя – «Монстр», а четверта – «Редбол». Проте на виставці були виставлені картини не лише позитивного змісту. Тимур Савченко воював у зоні АТО, і ті часи залишили слід не лише у його пам'яті, а й відобразилися у творчості митця. У тих картинах зображені мої відчуття, мої емоції, мої переживання, які я особисто пережив на тій війні. Де я побачив, коли люди одні одного не знають, але в скрутну хвилину один одного можуть прикрити собою, щоб зберегти життя. Ці картини присвячені більше їм. Підтримати пана Тимура у такий важливий день прийшли рідні, друзі, колеги та хороші знайомі. Кажуть, що ці картини не залишать нікого байдужими, і талант художника помітили вже давно. Я була просто вражена його запрошенням, що в нього є такий талант, що він художник-абстракціоніст. Чесно кажучи, мало є таких талановитих людей в місті Мукачеві. Що стосується картин, мені сподобалися картини. Це про війну і про мир над головою. Ці дві картини. Найбільше мені сподобалася ця картина. Там, де Тимур душить свою супругу. Ну, вона дуже цікава. Там вона не містить злого такого змісту, а така сучасна. Це ми зображені в цьому же комізмі, який зараз він розвиває у своїй творчості. І може хтось подумає, що тут якась зображена жорстокість, бо ніби він мене душить. Да? Але насправді тут зображена любов, так? Як ми не завжди ласкаво там торкаємо один одного. А деколи ми якось сміємось з пристрасті, сміємось один з одного. Да? Хтось може зрозуміти кожен по-своєму, але тут насправді є любов. На досягнутому Тимур Савченко не збирається зупинятись. У планах митця підкорити своєю творчістю не лише Україну, а й усю Європу.